після цього вільний вивід тривочковий і три бали від Бояркіна. Кобець, ще й данк. Головуйович самотужки пішов на кільце і там, на жаль. І промах. Хороший момент був би, якби Глєбов влучив. І мертвий м'яч майже Тимофієнко витягнув, і це 2 з 5. Включаем и дополнительную пятиминутку Тимофеенко, и Тимофеенко теряет мяч. Точно в руки защитнику пошла эта передача. Кобец, и Кобец сравнивает. Set by Corsi and Kubacic, and he'll fade away and can't quite get the jumper to go, and that really has been how the game has gone for Slovenia, but we're out at the races now. Long three, gets it to go. Стартанула Рєвзін, атакує здалеку, черговий мінус з тривочкової дистанції від Дніпра, і Кобець може зараз покарати. Що... Третя трьоха подряд Шунділя, один із трьох виходить, Ліповцев забирає подвор. Кобець, друга трьоха від Олександра Кобця. Ну, знову не зупиняється черкаські мавпи, дуже швидко атакують, швидко рухають. Є цікаві гравці в стадії авантаж політехніка, ну і все ж таки... Месечек comes away with it, looks to throw the poster down, but fluffs his lines, and the long rebound comes out to Blizniak. Stolen away, no, it's not, he holds on to it, Kobets for three! Brathets, little shake, drives inside, loses the ball again though. Had a tough introduction, Bojarkin. Kobets for three! Але у півфіналі зумів зупинити АПЛ. Ще один доволі сильний кіперський клуб. До речі, черкаський мавпи, і цього цілком достатньо. Взагалі хороший відсоток реалізації у кіпріотів. У сьогоднішньому поєдинку не скажу, що черкаси взагалі дають вільно себе почувати. Дениса Журавльова один перший номер, це Саша Мішула. Кобець, його перша попытка за дуги і сразу... Кобець, стріл. Гравець національної збірної України шукає легких шляхів. Черкаси. МБК Миколаїв виходить у півфінал Суперліги Перемаші. Це досягнення, це серйозне досягнення. Кобець, куточку, миттєво. Високий відносно відсоток реалізації, то все через швидкі атаки. Там були хороші спроби. Не туди я немного посмотрел. Белфорд, отличная передача под 45. Еще в октябре очень долго лечился. До речи, теж на цьому майдані. Да, здесь, в черкасах именно, Канате, пик-н-ролл. Прошел, умав, Ковес будет наливать издали. Попадает Александр. Team managed to find the pass, comes outside now, back to Kobets. Almost another three for him. Bobrov will grab the rebound ahead of Trebashik this time though, and it's another Ви знаєте, от має таке відчуття, що без Кушнірова Миколаїв виглядає більш дисциплінованішим. Кобець іде в прохід. Та його захисті відпрацьовує.
Але, на жаль, Липовцев. Кобець. Девіс. Плитуть свою мережу комбінаційної гри черкащани, але дуже довго м'яч був у Ігоря Бояркіна. Кобець з ближньої дистанції. Інша справа, що, ну, якщо ми говоримо про Єврокубки та Суперкубок, шкода, що і Дніпрові черкаси стартують не з другого, а от з першого етапу того, щоб щось доводити і показувати той баскетбол, який був наприкінці сезону, коли вони виграли чемпіонат України, виграли 17 матчів поспіль. Але в принципі. Кобець. Олександр Кобець, на ньому висить Кирило Марченко, Кобець розвертається, забиває. От і матч у Черкасах, і матч у Южному відбудуться 29 березня. Кобець грав війну нападів. Олександр Кобець щойно вийшов з лавки, і Олександр Кобець приносить свій. Харків'ян у другій чверті. Ті ж Белфілд і Ковець. Ага, ну Кольченко залишається у грівки. Бояркін на Володимира Коньма. У Коньма сьогодні 4 набраних очки. Олександр Ковець, який вийшов на майданчик. Розбирається. Не торопиться Белфілд. Ковець 1-1 проти Мусієнка. Попытається продавити. Разворачивается из-за... Із канонадою поспішних китків наприкінці першої 10 хвилинки. Ось в такому спокійному позиційному нападі черкаси б'ють, ну, майже зі 100% реалізацією. Хороша передача. Get away to Kobets, who hands it back to him. 2 minutes left on the game clock now. Kobets fakes out two players, hands it off to Blazniak. Bojarkin now. Kobets to Bojarkin. Без Дніпря. Ось так то український клуб дуже продуктивно грає у третій десятихвилинці. І це дуже приємно. Ткаченко! Ткаченко! Рахував. Кобець з м'ячем. Трешки. Якщо нічого дивного, сенсаційного не станеться, то до черкаських мавп, що зараз дограють з політехніком другий матч чвертьфіналу. Вихованці баскетбольного клубу «Черкаський мавп». Рудаков виходить з академії цього клубу. І Бояркін вис...